Тренери, підготовка до сезону 24-25 вже фактично завершена, лишилося буквально кілька днів. І як ви можете оцінити оцей період до старту сезону? Хлопці дуже гарно попрацювали, ми працювали над фізичною підготовкою, хлопці молодці, вони з великим бажанням працювали. Плюс ми зіграли 4 контрольних поєдинки, і вони були під навантаженням для хлопців. І той виїзд на захід країни, він був дуже важким для нас фізично. І ми програли там гру Рівному, виграли у Луцька, але ж отримали багато інформації для себе і над чим працювати, і як будувати гру команди до гри з румунами і на сезон Суперліги. Якщо із ключового, що можна виділити ті висновки, які ви зробили саме із передсезонних матчів, тому що вони, мабуть, найбільше таке дали підсумки? Треба грати в захисті і бути готовими к тому, що проти чемпіона грають всі, хоча всі хочуть обіграти чемпіона, і всі грають з великим натхненням захисні саме проти нас. Тому треба бути готовими к боротьби на кожному клаптику майданчика, як в захисті, так і в нападі. Тому що ми дуже в цих іграх ми не зовсім були в цьому готові.